У Всесвітній день книголюбів моя книжкова рекомендація – це Андрій Зелінський «Семенові зорі». Автор – штатний капелан, який пройшов смугу перешкод і отримав берет морпіха. Він каже, що місія капелана – бути поруч, щоб боротися за дух українського воїна, за саму його людяність. І ця книга саме про такого воїна, про людину – гідну, вільну, відповідальну. Ця казка про юнака, який вирушає стежкою, якою раніше, здається, ніхто ніколи не ступав, бо ж у своєму селі спокійно, тихо, комфортно та безпечно. А також його кохану, яка з болем його відпускає, бо її щастя, аби він тільки завжди був поруч, та обіцяє дочекатись його. Він не знає, що очікує його на цьому шляху, та інтерес, подив, цікавість, бажання поглянути за межу звичного, усталеного, відкрити для себе щось нове, відвага – більше за страх. А ще дуже важливо, що ця книга про ціну, адже, як пише Зелінський, свободу неможливо виплакати, її можна тільки вибороти. Також книга говорить, що у миті потрясінь і викликів хтось мусить залишатись відповідальним за когось, бо інакше можна втратити усе. Діліться в коментарях, чи читали ви цю книгу, і ставте плюс, якщо тепер прочитаєте.